Відмінити підвищення вартості проїзду у маршрутках. У Дніпрі почали розгляд апеляційної скарги виконкому Дніпра. Суд першої інстанції у листопаді задовольнив позов представників платформи «Громадський контроль». Ці вважають рішення про збільшення тарифу незаконним. Нагадаю, його прийняли ще влітку минулого року. Активісти стверджують, це рішення і те, що проходило необхідну регуляторну процедуру, відрізняються за змістом. Сама регуляторна служба це також підтверджує. Наразі на більшості маршрутів тариф 8 гривень. Коли вони зробили це підвищення, вони аргументувалися розрахунками, які надали перевізники ще в січні 2019 року. Фактично пройшов рік, а вони апелюють тими ж розрахунками. Ми кажемо, що міська влада діє протизаконно і вона не може аргументувати таке підвищення. Представники перевізників, товариство «Автотранссервіс» і товариство «Технополіс» долучилися до судового процесу зі своїми скаргами. Причому ще 11 січня обидві компанії хотіли зі справи вийти. А за три дні на першому засіданні апеляції заявили, клопотання про відмову від скарг були помилковими. Аби запобігти подальших оскаржень, суд оголосив перерву до 30 січня. Я вважаю, що це безпосередньо тиск міської влади на перевізників. Тому що коли вони знали, що там відбувся вихід перевізників, вони надавили на директорів, скоріш за все. Тому що логічність цих дій я не можу пояснити.